Кручопі багатоквартирний будинок, що за адресою головна 53, руйнується на очах. Через просідання ґрунту тут утворилися тріщини розміром близько 5 сантиметрів, а стеля буквально падає людям на голову. Мешканці будинку ніяк не можуть вдома доробити ремонт, адже не знають, коли і в якому місці на стінах квартири з'являться нові щілини. Рве, ну повністю розриває всі. Я почала ремонт з кухні, з коридора. Бо у мене потолок тут звалився, тут упав був потолок, чуть внука не вбило. І я вже почала з кухні, з коридора, думаю, боже мій, та люди заходять, хтось зайде, ще їм на голову паде. Коли на вулиці вітряно, те ж саме відбувається і в квартирі, коли ж за вікном мокра погода, дощ паде прямо зі стелі. Особливо другий поверх, так чоловіки там почти, можна сказати, живуть на чердакові, тому що воно не то, що там десь капає, проливає. 25 мешканців із 8 квартир щодня наражаються на небезпеку, адже будинок у будь-який момент може завалитися. Будівлю визнали частково аварійною, тож вона потребує невідкладного капремонту. Минулого року для її реконструкції вже виготовили проектно-кошторисну документацію, але поки все обмежується паперовою тяганиною та новими обіцянками влади. Відписки нам були, що на початку першого квартала роботи розпочнуться. Почекали ми і перший квартал, і другий, зверталися у всі інстанції, куди тільки могли. Потім виявилося, що держекспертиза, незважаючи на те, що навіть документи не були подані на держекспертизу, номер сказав буквально за місяць, то було у березні місяці. Ту експертизу чогось, вони там переробляли документи, пообіцяли, що 12 вересня буде заключатися договір із працівниками, які будуть будівельниками, які будуть ремонтувати. Но наразі обіцяють уже до кінця року. Як самі мешканці будинку, так і деякі депутати міськради мало вірять, що роботи стартують ще цього року. Вони тієї проблеми не бачили, що там все робить з тим будинком. Не затягнуло до нинішнього дня, вже осінь на носі, все. І що вони зроблять? Дай Боже, що вони зробили, побачимо. Все ж секретар Чопської міської ради запевняє, роботи розпочнуть цієї осені у будь-якому випадку, адже для цього вже й передбачені кошти. Протягом січня-квітня було розроблено проектно-кошторисну документацію, подано проектно-кошторисну документацію на експертизу. Оголошено процедуру тендера, завершено процедуру тендера. І на сьогоднішній день підписується договір про ремонт. Чопською міською радою в бюджеті на цей рік передбачено 600 тисяч для укріплення фундаменту та стін цього аварійного будинку. Загальна вартість капітального ремонту становить близько 1,5 мільйона гривень. Решту коштів планують виділити вже наступного року. Тож ще цієї осені мешканці другого поверху збиратимуть дощову воду у відрах, а через тріщини у стінах доведеться й померзнути, адже про ремонт фасаду та заміну даху мова у 2016-му не йде.